Друзі, всім привіт, гостям і підписникам. Пропоную переглянути відео, в якому я досконало і максимально інформативно розкажу, прокоментую роботу, яку я робив недавно. Це ось цей стіл з ногами без царх, без проніжок, на металевих пластинах, склеєний на спеціальний клей з певними технологіями. Розкажу про сам клей, розкажу про принцип роботи. Відео буде трошки довгим, але я впевнений, що воно буде цікаве і інформативне. Так як багато питань звучало, я вирішив краще записати відео, розібрати по пунктах сам робочий процес, свої думки по цій роботі. І запрошую всіх до перегляду. Цей проєкт тягнувся майже рік, там з перебоями, з уточненнями, воно не спішилося, робилося неспішно, тим більше це була нова робота. Тут є відео, де я трошечки розказую про цей проєкт, як я починаю його робити. Є воно на каналі. Називається «Стіл. Ноги для стола. Початок нового проєкту. Різьблення по дереву». Звичайно, ви можете глянути, буде вам більш зрозуміліше, чому так, як так. Воно не довге, там буквально майже 9 хвилин. Там я розказую в цьому відео, як я... Спочатку це було зроблено такий проєкт, практично в 3D. В цьому пластиліні, але ми щось не зійшлися з замовником, і цей проєкт заморозився. Пройшло десь 2-3 роки, я не пам'ятаю, там в цьому відео я розказую, згадую. І до мене знову ж таки звернулися ці ж замовники. Бачимо, я назвав папку робочою назвою «Стільнею класика». Ось ця стільниця, розмір її 2,50 на 1,25 м. Тобто вона вже за таким піскоструйним малюнком була. Тобто товщина стільниці 20 мм. Тобто за формулою визначали, вона десь від 150 до 180 кг вага. Відповідно було прийняти рішення все-таки допрацювати, як то кажуть, і створити все ж таки стіл, підстілля спочатку. Шукали, гадали, знайшли по Пінтересті, знайшли ось такий цікавий варіант. Це є італіяшки, славнозвісні. Вони такий стіл з таким вирішенням. Замовниці дуже сподобався такий варіант. Бачимо, але тут все кантове, тобто тут стільниця така більш максимально прозора і без зауважень жодних. І ноги тут, звичайно, не зрозуміло ще, чи вони дерев'яні, чи не дерев'яні, тут також не до кінця не зрозуміло. Я трошечки промоніторив. Консультувався, радився. Ніхто з таким не стикався, таким способом ніхто в нас не робив. Принаймні, мені не було відомо, як це зробити. Приділили, що це якби дві пластини. Тут видно, що це якби дві пластини. Одна клеїться до стільниці, а друга кріпиться до ноги. І між собою тут чуть-чуть видно намек, що тут вони між собою з'єднуються шурупами. Звичайно, я той метод і втілив в життя згодом, але до того було багато мозготрьопки. Це ж все-таки відповідальна річ, там стіл, стільниця, тобто без цар, без проніжок. І взагалі масштаби такі, що стільниця лежить на об'єкті, в квартирі, і її то, звичайно, можна забрати майстерню, але
Я вважав, що це недоцільно робити, тому що вона важка, є небезпека розбити. Тобто і майстерні тут воно буде займати дуже багато місця. Ну, тобто весь час стільниця лежала в хаті, в замовника. От, а я працював над ногами. Було зроблено прототип, тобто одну ногу я зробив. Тобто для затвердження, так, поганий інтернет. Зробив одну ногу для затвердження. Було затверджено форма ноги, тобто то для мене було важливо зрозуміти, чи вона не затонка, чи вона не загруба. Багато таких нюансів, які треба було узгодити. І самому побачити, я от, зробивши прототип ноги, поїхав на об'єкт до замовниці, ми поспілкувалися, я приклав ту ногу, подивився більш-менш, тобто в контексті, як вона виглядає в тому інтер'єрі. Ось, ну, такий процес достатньо довгий. Бачимо, можливо, безпечно перевозити. Не тільки пасажирів. Ну, от закупив я трошечки матеріалу, дошок. Ну, і почав роботу. Працював я, тобто вніся деякі корективи на основі того моменту, коли привіз ту ногу для уточнення, для узгодження. От. І стартував, зразу 4 ноги робив. Тобто в мене взагалі це було як прототип, вона в мене і залишилася. Ось. А робив, виклеював і робив наступні 4 ноги. Тобто був процес довгий, громісткий. Ось, використав я тут липу, так, ну, звичайно, склеював, розпускав дошку, склеював на ділянки, розпускав, потім склеював між собою щити і вже на щитах розміщав шаблон і випилював, вирізував, потім ті всі деталюхи склеював між собою. Полишалася така огромна. Ну, трошечки сів перепочити, поки клеїться. Ось. І получалася така достатньо масивна заготовка. От. Ну, в принципі, тут нічого такого. Форма була знайдена, і я на основі цієї форми продовжував робити всі наступні. От. Клей використав тут клейберіт, цей поліуретан. Вважаю, він найдоцільніший для цієї роботи. Ось. Так, зараз ми дійдемо. Ну, багато було моментів. Тут прийшлося мені освоювати. Зараз я покажу роботу з металом. В даному випадку це алюмінієві пластини. І знову ж таки робив спеціальний стіл для того, щоб можна було фіксувати вже ноги самі. Тобто зараз я також покажу. Бачимо, вже ножки гарно собі вистроїлися. Ось. Тут я трошки бавлюся вже, дурачуся. Можете бачити. Так, ну що ж. Після того, коли я зробив ті ноги, я все-таки ще раз поїхав до... зробив ось такий стіл.
Вже були зроблені ноги всі чотири. Ну, у мене були там сумніви дещо до самої ще форми, я хотів там видозмінити трошки. І було зроблено от такий стіл. Стіл регулювався, він такий підйомний стіл, тут домкрат. От він на колесах. Ми з хлопцями, я мусив брати підмогу. Я і ще четверо хлопців приїхали, ми підняли з легкістю, ну, тобто з легкістю підняли цю стільницю і поставили на ось цей стіл. Тобто була така ідея, цей стіл регулюється, він, можливо, хто вже зустрічав таке, я там підглядів в інтернеті. Ось такий принцип стола, тобто він з двох частин і регулюється, піднімається домкратом автомобільним. Ну, дуже, скажу вам, ця річ була зручна, класна і, блін, ну класно, супер, тому що як ту стільницю, як ті ноги, як ті пластини клеїти, як ті ноги кріпити, це, ну, реально складно. Тобто був, ну, один із варіантів, це просто вона лежить на підлозі, тобто до неї приклеюєш пластини, але ти не будеш бачити знизу. Ну, тобто тут там треба бачити, коли приклеюєш, треба бачити, чи не як видавлюється повітря з клею, як та пластина гарно, ну, стає, ну, вона має своє місце, там я визначав. Тобто це такий процес складний, і я прийняв рішення, що кріпити буду от таким чином, буду ці ноги, тобто вже стільниця буде стояти так, як вона має стояти, гладкою поверхнею до пластин, тобто донизу. Ось. І знизу буде клеїтися пластина, вона там затвердіває клей, і тоді вже прикручується, знову ж, підставляється нога, одна, друга, третя, четверта, кожна фіксується там на болтика, ну, тобто там гвинти такі спеціальні. Так що цей стіл спеціально зробив для цього проєкту, ми приїхали, поставили, приміряли, подивилися, що ще бракує. Я знову ж таки побачив, що треба трошечки тут мені звузити, воно тут трошки загрубе отут виходило. Ну, я трошечки страхувався, бо я не розумів, ну, було завдання, щоб вона була якби естетично красивий стіл, і ноги в тому числі, плюс, щоб вони витримували, ну, тобто навантаження, яке буде проводитися в подальшому. От. І на даному моменті мені воно виявилося достатньо трохи грубуваті ті ноги, і я їх, тобто, ще допрацьовував, дорізав ще десь тиждень, я допрацьовував їх. Ось, ну, стільниця собі стояла на тому столі, от, регульованому, чи як там. От. Ми тут затвердили кольора, які має бути. Ну і все, і я поїхав далі. Потім ми вже з товаришем, з Миколою, почали фарбувати ті ноги. Ми фарбували. Ось пофарбували там ґрунт, і потім, ну, тобто, він більш в тому майстер, аніж я. І, ну, більш-менш от виглядало воно так. Треба, там воно, типу, мало бути з патинуванням. З самого початку замовниця визначилася. Але, ну, ми собі прикинули, що, можливо, ще б могло бути без патинування. І одну, якби одну ногу ми пофарбували з патиною, а одну ногу ми лишили без патини. І я знову ж таки взяв ті ноги і поїхав до замовниці для уточнення, яку ногу залишати. Ми приставили, оглянули, подумали, обдумали і вирішили все-таки, що буде нога з патиною. Тобто ноги будуть патиновані. Ну, все окей. Наступним етапом ми всі ноги пофарбували, запатинували.
Ось. Таким чином. Так, ще хочу вернутися в той момент, що там люди коментували, що не пасує так стільниця до тих ніг і ті ноги до тої стільниці, той піскоструй, той малюнок. Ну, в якійсь мірі зможу погодитися, ну, але виходило з того, що є, тобто приймали остаточне рішення замовниця. Я намагався зі своєї сторони, в мене було завдання зробити красиво, доступно по ціні і функціонально. Ну, знайшли якийсь такий компроміс. Ну, так, малюнок якийсь більш такий сецесійний, а тим більше, ну, форми на сьогоднішній день трошечки вже застарілі. Але маємо те, що маємо. І я вважаю, що достатньо непогано. І досить навіть класно вийшло. Так, поїхали далі. Ну, тобто, тут вже було все затверджено. Ноги ми фарбували. Все впевнено. Тому тут так само можу порадити. Це важливо. Бачимо, яка липа. Це зріз торця, як гарно виглядає проти світла. Так. Важливо уточняти з замовником в кожен крок. Тоді навіть, бо буває тут, тоді більш впевненіше себе почуваєш, і замовник не очікує сюрпризів, і ти знаєш, що замовника все влаштовує. Тобто замовник бере участь в процесі також. От. Тут я щось засумував. Отаке. Так що, ну, це така суто моя порада. Ну, ще покажу поралу. І то це, верніше, це не поралу, це капароловський каталог, це з кольорами. Оце кольор було як для патини, цей самий нижній. От. А оцей був основний кольор. Граніт 35. Ну і тут класифікація його, якщо кому цікаво. Так, ну, покрили там фарбою, лаками було закріплено. Все дуже класно, все подобається. Так, ну, тут вже бачимо, як я кріплю пластини. Тут приміряю. От вона кріпиться, пластина до ноги сама. Ну, а тут вже видно, як між собою з'єднувалося. Товщина цієї пластини, яка йшла, клеїлася до стільниці, була 10 мм, а та, що була, кріпилася до торця ноги, вона, по-моєму, 6 мм мала. От. Ну, в принципі, ну, тут ще було таке завдання, щоб ця ж різьба була не наскрізна. Тобто не мало бути видно самої діри, самого отвору. І тому мусило бути, як то кажуть, маса для того, ну, тобто тіло, для того, щоб там можна було нарізати різьбу. Тут були такі моменти ще з тими пластинами алюмінієвими. Звичайно ж, ми розуміємо, що має бути максимально ідеальне прилягання до стільниці, тобто склейка, так? І має бути максимально ідеальна площина. Ну, самі листи не були, тобто, скажімо так, не були далекі від ідеальними. Тобто думав там фрезерувати. Тобто я їх просто зашліфував. Ну, вони більш-менш були добрі. Я їх просто ще дошліфував. Також є відео, як я їх там, як я то всю ті тьорки роблю, скажімо так, зробив собі таке теж застосування склом. Тобто і вивів на більш-менш пристойний рівень для того, щоб була гарна склейка. Ось, так що зараз ще розкажу по клеях, по клею, тобто тут теж важливий момент, надзвичайно важливий, тому що я також переживав, ну, от бачимо вже стіл.
ціл в готовому екземплярі. Ну тут було на декілька шурупів, там багато достатньо болтів було з'єднано. Ну, так за відчуттями, так попередньо я випробовував. Достатньо надійно, скажімо так. От. В принципі, я купив просто якби такий лист такого алюмінію. Ось, і було. Я його порізав своєю пилою фестулівською. Тобто також трошки там туговато, але більш-менш я порізав цей алюміній. Потім я по шаблону вифрезерував також фреза по дереву. Ну і було, звичайно, зашліфовано ці всі моменти. І вважаю досить гарно і досить акуратно. Ось. Таким підручним способом. Отже, як стіл виглядає. Ну, в ідеалі краще б цього малюнка не було. І, можливо, треба було б з тими формами ще попрацювати, які проглядалися достатньо. Ну, в принципі, так. Пластини достатньо великі, як ви бачите. І скажу вам по-чесному, склеювати було нелегко. Нелегко це було склеювати, тому що достатньо велика площина. І сама пластина, вона нелегка, не пам'ятаю, скільки вона там важить. Тобто і знизу треба її прижати. Ну, скажу вам, намучилися ми так достатньо. Не знаю, скільки, десь, напевно, клеїли і кріпили годин 7-8 ось ці пластини. Ось тут такий шаблон від тої, от в реальній, да? Його розмір 35 сантиметрів, ну 34 сантиметрів. Я ніяк не знав, скільки треба сюди використати клею. Тобто, знову ж таки, була думка клеяти на такий клей герметик, там такий є кристал, чи клеяти на ультрафіолетовий клей. Ну, чесно кажучи, я зробив випробування і на маленькому шматку, і мені більше сподобався ультрафіолетовий клей, тому що він застигає, тобто висихає, кристалізується контрольовано під дією ультрафіолета. От, тобто ти виставив, довго ми тут виставляли, бачимо тут такі, треба видавити ті всі бульбашки, то реально проблематично. От, пристосовували там тут таку от струбцинку, піджимав, підпирав, воно відпливало, тобто мусило бути на своєму місці. Ну, складно було, практично на колінці, бо то в хаті, інша справа, коли б то в майстерні, то так, а тут на виїзді досить складно. І ще одне, що було достатньо так для нас, ну, неприємним сюрпризом, який також дуже ускладнило саму склейку і установку ніг, це те, що в хаті було надзвичайно холодно. Я не знаю, скільки там було градусів, але було дуже холодно. І клей я вибрав, зараз я вам покажу, клей я вибрав дещо трошки густуватий. Тобто він десь трошки густіший за олію. Тобто попередній я купив баночку спочатку. Ось таку баночку. Це от його маркіровка. УВ-3023. Він дуже такий рідкий, як вода. Ну, я так подумав собі, що і проконсультувавшись ще з продавцями, я подумав, що він трошки зарідкий, тому що площина велика і недостатньо вона ідеальна, як для склейки. І, можливо, будуть трошки проблеми. І мені порадив продавець взяти, бачимо, ну, навіть так не болтається, дещо густіший клей, 3021, то є Локсеаль.
Цей італійський клей достатньо якісний. Брав я в офіційного представника. Всі контакти я також, всі посилання я залишу, що на відео, що на продавця. Це ось офіційний представник цієї фірми італійської. Вони достатньо грамотно консультують, достатньо грамотно дають якісь поради, тобто йдуть на зустріч. Ну і купив спочатку цей клей, це мала тара, на 50 мл має. Ось. Ну, я не знав, скільки мені вистачить того клею. Я тут трошечки пробував, достатньо не... Ну, тут є ще досить багато того клею. І вирішив взяти більшу банку. Там по ціні воно більш цікавіше виходить. 250 мл. Але все рівно там така банка 250 мл в районі 100 доларів коштує. То зараз скажу. Ну, трохи менше 100 доларів, десь 2500, 2400 десь гривень, ось ця банка. І продавець не міг точно сказати, скільки, ну, наскільки мені вистачить, скільки мені потрібно клею для цих пластин. Вірніше, скажімо так, одного разу я дзвонив, і ми якби трошечки... Навіть вивели, скільки треба буде, що ніби не так багато потрібно. Але іншим разом, потім подзвонивши, я, чи то була вже інша жіночка, чи недостатньо компетентна, вона сказала, що ніхто вам точно не скаже, скільки піде клею. Тобто тут багато чинників впливає. Ну, я вирішив взяти ту велику банку. І насправді, чесно кажучи, мені на тих 4 пластини, то дуже, ну, мені здається, це важлива інформація. Як ви будете собі там, хтось собі планує щось таке робити. От такого плану 35 на 35 сантиметрів ця габарит тої пластини пішло на 4, десь 120 мл. Тобто десь на одну пластину пішло 30 мл. От. Але ще вернуся, що було так незручно клеїти, тому що холодно і клей достатньо густий був. Він так сам по собі густіший і холодно. Тобто не маленька, як то кажуть, текучість, так? Погано він розтікався, розходився. Тобто прижимаєш, досить складно було. От чекаєш, поки вийдуть бульбашки. Ось. Ну і вже затвердівалося самою ультрафіолетовою лампою, яку я використав, в принципі, її можна використати і цю лампу, яку застосовують для манікюру, ці майстри манікюру. Тобто там має бути певні вимоги до сили, до потужності, там є, на лампі вказано, і в продавця можна також проконсультуватися. Так що, в принципі, от такі думки, такий мій коментар. І знову ж таки, переживати, що вона розіб'ється, воно не має розбитися, тому що це є калене шкло. Тобто, я не знаю, звичайно, перед історією, звідки взялося, мені якось було некоректно запитувати в замовників. Але, в принципі, я думаю, що воно передбачено, воно є гартоване і нічого з ним не має статися. Така велика площина приклеєна пластини також тримається достатньо моцно. Я зараз покажу. Я от тут шматок приклеїв також до каленого шкла, до гартованого, на цей клей. І потім грів феном. Феном нагрів, дуже довго грів. Ну, як бачимо, я не міг від'єднати. Це от така невеличка пластинка. Тобто, а тут, подивіться, яка тут плахта. Тут з неї точно нічого не станеться. Тут я спеціально грів феном достатньо довго. Я змучився гріти. Я виколупував, видирав. От такий результат. Бачимо. Тобто, це клей достатньо надійний, і тому я рекомендую навіть, хто буде щось таке робити, використовувати ультрафіолетовий клей. Ну, знову ж таки, тут же на витрати, треба якось собі прикидувати і
і коригувати. Ну, зрештою, і все. Зрештою, і все. Що хотів прокоментувати і відповісти на деякі питання. Думаю, моя відповідь хоча була достатньо довга, але вона закрила якби всі питання по цій роботі. На сьогодні то вся інформація, яку я хотів донести вам. Є якісь питання, коментуйте коменти, ну, підписуйтеся, якщо є бажання, і ставте вподобайки. Все, до нових зустрічей, бувайте здорові!